У 2003 році дівчинка вибігла з дому, щоб поїхати з дідусем у магазин і зникла безвісті. Сім'я ніколи не втрачала надії, що одного дня вона повернеться додому. Але через роки відчайдушних пошуків у 2021 році з'являється зачіпка у соціальній мережі TikTok. Завдяки силі соціальних мереж мрія рідних воз'єднатися з дівчинкою може стати реальністю. Чи знайшли Софію Хуарес, чи то просто збіг? Одна з найсумніших реалій життя полягає в тому, що коли хтось зникає більш ніж на кілька тижнів, ймовірність мала, що ми колись знову побачимо цю людину. Дослідження, проведене в штаті Вашингтон, показало, що при викраденні ризик смерті зростає на 74%, якщо людину не виявлять в перші 3 години після зникнення. Софія Люцерно Хуарес народилася 5 лютого 98 року у Каліфорнії у сім'ї Марії Хуарес та Андреса Гутьєреса. Марія була досить молода, коли в неї народилася Софія, а Андрес відмовився вірити, що був батьком дівчинки, і покинув сім'ю, ніколи більше не беручи участі в їхньому житті. Марія залишилася сама виховувати доньку. Через кілька років жінка прийняла сміливе рішення переїхати з Каліфорнії до Кеневіка, штат Вашингтон, де жила її мама Ігнасія Хуарес. Вони з Софією приїхали через усю країну та оселилися в будинку Ігнасії. Там дівчинку оточували родичі та діти її віку. Через деякий час Софія стала старшою сестрою, у неї з'явився братик, якого вона обожнювала і завжди грала з ним. Хоча в будинку і стало багатолюдно, сім'я Хуарес була дуже близькою, і всі вони любили одне одного. Але їх розмірене щасливе життя похитнуло лихо. 4 лютого 2003 року, за день до дня народження Софії, дівчинка зникла. Того вечора, близько 8 години, Софія грала у своїй кімнаті, а бойфренд її бабусі Хосе у сусідній кімнаті комусь сказав, що йде в магазин, і запитав, чи не хоче хтось піти разом з ним. Софії подобалося гуляти, тому вона вибігла з кімнати і спитала маму, чи може вона піти з дідусем. Марія погодилася і дала дочці долар, який та могла витратити у магазині на все, що захоче. Потім допомогла зав'язати кросівки, та Софія вибігла з дому. Однак ніхто не сказав Хосе, що онука так називатимемо її, хоча вона й не рідна. Хоче поїхати з ним. Тому, коли дівчинка вибігла до під'їзної доріжки, щоб сісти в його машину, вона побачила, що Хосе поїхав. Вважається, що Софія пішла до магазину сама, думаючи, що зустріне там Хосе, і вже з ним повернеться додому. Магазин був лише за 5 кварталів від будинку родини Хуарес. Але дівчинка так і не повернулася тієї ночі. Декілька людей помітили на вулиці маленьку дівчинку, що йде в бік магазину, і вважали дивним, що дитина гуляє одна у цей час доби. Вдома усе було спокійно, поки Хосе не повернувся без Софії. Всі зрозуміли, що сталося непорозуміння, і дівчинка залишилася на вулиці сама, і замість того, щоб повернутися додому, пішла за Хосе до магазину. Родичі були налякані і негайно кинулися на пошуки. Марія викликала поліцію, яка приїхала до будинку через 3 хвилини після дзвінка. Тут розпочалося одне з наймасштабніших розслідувань в історії Вашингтона. Слідчі почали з обшуків по сусідству, адже, можливо, хтось із небайдужих людей побачив Софію, яка йде в темний час доби на самоті, і забрав її з вулиці, щоб з дитиною нічого не сталося. Однак, незважаючи на те, що пошуки тривали до ранку, жодних слідів не було знайдено. Вперше в історії Вашингтона поліція випустила Amber Alert. Amber Alert – це екстрені повідомлення, що надсилаються правоохоронним органам, коли з'ясовується, що дитина викрадена і перебуває у небезпеці. Поліція використала всі доступні ресурси і навіть залучила ФБР, щоб вистежити Софію Хуарес. Використовувалися собаки-шукачі, щоб спробувати з'ясувати, який маршрут вибрала дитина. А також використовувалися тепловізори та камери нічного бачення. Але нічого. 11 лютого на честь Софії влаштували пильнування при свічках. На заході було понад 300 осіб, і вони пройшли шлях від будинку дівчинки до церкви Святого Йосипа. Це приблизно 5 кілометрів. У наступні дні пошуки не припинялися. Понад 500 поліцейських, агентів ФБР та добровольців обшукували будинки та автомобілі у пошуках Софії. Незважаючи на їхні зусилля, мало зачіпок вказувало на те, де була дівчинка і що з нею сталося тієї ночі. Що поліція дійсно мала, так це величезну кількість спостережень. Остання надія – знайти Софію.
Перше спостереження від одного із її родичів, приблизно віку дівчинки, який стверджував, що бачив, як Софія йшла по під'їзній доріжці з дивним чоловіком у повністю чорному одязі. Проте через вік хлопчика спостереження вважали недостовірним. У травні 2003 року йшлося про те, що шукали автомобіль, який знаходився в цьому районі на момент зникнення Софії. Правоохоронці заявили, що водій авто не обов'язково причетний до зникнення. Вони просто хотіли дізнатися, чи той не помітив чогось підозрілого. Автомобіль був вицвілим помаранчевим фургоном, моделі, яка в джерелах не вказується. Середини 90-х з номерним знаком, на якому була подвійна буква G. Водієм фургона виявився чоловік-європеєць із густою білявою бородою, віком від 35 до 40 років. Поліція була твердо впевнена, що це було викрадення, скоєне кимось за межами родини Хуарес. Перша теорія, яку висунула громадськість, була така. Хосе таки взяв Софію з собою в магазин, але під час прогулянки щось із нею зробив. Але після розслідування чоловік був виключений із підозрюваних. Детективи також перевірили на причетність батька Софії Андреаса. Чоловік був готовий співпрацювати і сказав поліції, що навіть не знав, що дівчинка зникла, і що не зустрічався з нею, як розлучився з Марією. Він надав алібі і був виключений зі списку осіб, які представляють інтерес. Звичайно, є й друга теорія, що Софія тієї ночі не виходила з дому, хоч і говорилося, що її бачили на вулиці, але це ніколи не підтверджувалось, тому ніхто не може з упевненістю сказати, що бачив дівчинку на вулиці тієї ночі. Друга теорія говорить про те, що щось трапилося з Софією саме вдома, випадково чи навмисно, і сім'я вирішила приховати цей факт. На мою думку, це дуже надумана теорія. По-перше, не було доказів того, що Софія Хуарес померла в будинку, адже собаки-шукачі в рамках початкового розслідування перевіряли територію, і їх нічого не насторожило у будинку. По-друге, всі знали, що сім'я обожнює дівчинку і швидко почали розшуки після зникнення. Часу пройшло занадто мало, щоб приховати докази. Ну і по-третє, які шанси, що члени сім'ї зможуть переконати кожного тримати язик за зубами? Тим більше у будинку були діти, їх складно змусити мовчати. Десь у розмові з ними прослизнуло б щось. За відсутності переконливих доказів чи версій справа почала заходити в безвихідь. Обличчя Софії зникло з перших шпальт газет, а її випадок став ще однією нерозкритою міською легендою. Майже через 6 років її сім'ю вразив ще один шок. Марія, мати дівчинки, раптово померла. Нещодавно вона переїхала до Сакраменто, Каліфорнія, зі своїм хлопцем та двома синами. Другий народився після зникнення доньки. Хоча вона сподівалася, що одного разу дочка повернеться додому і не припиняла пошуки, жінка хотіла почати життя з чистого аркуша. А невдовзі після переїзду Марію було госпіталізовано через медичні ускладнення після пологів, і жінка померла у січні 2009 року. Їй не виповнилося і 30. Марія була кремована, а її порох був доставлений назад до Вашингтона, де сім'я пройшла той самий шлях, що й під час молитви при свічках на честь зникнення Софії – від дому до церкви Святого Йосипа. Брат Марії Хуан сказав в інтерв'ю, що сім'я була вбита горем через те, що мати Софії так і не дочекалася своєї дочки додому. Вона померла, так і не дізнавшись, що трапилося з Софією. Я знаю, що це завжди було із сестрою, і відпустити її складно. Але я знаю, що те, чого вона відчайдушно хотіла, так і не збулося за її життя. Історія підводить нас до 2021 року, коли раптово навколо цієї холодної та забутої справи знову виникло багато галасу. Минуло 18 років, відколи Софія зникла, але з'явився новий свідок зі своїм спостереженням тієї ночі. Очевидець бачив, як Софія підійшла до магазину і її перехопив якийсь хлопчик і почав відводити у незнайому машину. Цей же спостерігач доповнив, що Софія плакала, але не надав великого значення цьому факту, бо думав, що дитина не ходитиме вночі одна, а це, напевно, її родич. Було надано поліції детальний опис цієї людини. Хлопчик латиноамериканського походження віком від 11 до 14 років. Він підійшов до дівчинки, що відповідає опису Софії, в ніч зникнення. Зростом підозрюваний був 1,52 м, з коротким темним хвилястим волоссям і дитячим обличчям. Між 20 та 21 годинами хлопчик провів її до світло-блакитного або сріблясто-сірого фургону без вікон 70-х, початку 80-х років, який було зупинено на сусідній вулиці. За словами свідка, підозрюваний мав надто великі руки для свого віку, і він сміявся, коли Софія плакала.
Ми вважаємо, що фургон і хлопчик або чоловік можуть бути пов'язані з викраденням, каже слідчий Альвенер. Ну а потім надійшло і відео із соціальної мережі TikTok. 15 березня 2021 року користувач TikTok з ніком Акаяла опублікував інтерв'ю з молодою дівчиною, яка живе в Кульякані, Мексика. За словами цієї дівчини, їй 22 роки, і вона не любить дні народження через те, що її розлучили із сім'єю багато років тому. Героїня ролика сказала, що якщо хтось із членів її сім'ї дивиться відео, найбільша її мрія, щоб вони приїхали та забрали її додому. На публікації цього відео в TikTok воно набрало 200 тисяч переглядів і майже 2 тисячі коментарів користувачів, які розмірковували, чи могла дівчина бути Софією Хуарес. Багато хто каже, що вона виглядає так само, як Софія. Хоча є певна схожість, ця дівчина не співпадає з зображенням вікової прогресії, яке випущене правоохоронними органами. Але, можливо, умови життя вплинули на те, адже ніхто не може знати, як зміниться людина за роки. Дехто вважає, що дівчина з TikTok більше схожа на Софію Хуарес, ніж створене слідчими зображення, і вік теж збігається. Ще один спосіб ідентифікувати зникло за деякими рисами. У Софії була невелика родимка під правим оком і родимка на спині. Оскільки відео в TikTok досить низької якості, важко сказати, чи має героїня родимку на обличчі. А також можу сказати, що з кожним роком у мене додається родимок, а деякі навіть навпаки зникають. Звичайно, зникають не особливо великі. Але ще одне, що викрадачам нічого не варто видалити такі значущі мітки, щоб зменшити шанси її впізнання. Багато людей повідомили про відео владу Вашингтона, бажаючи, щоб вони ретельно вивчили зачіпку. Поліція зв'язалася з чоловіком, який проводив інтерв'ю, щоб дізнатися, чи він має додаткову інформацію про ту загадкову дівчину. Інтерв'юер вже кілька разів бував у цьому місці, намагаючись повторно зв'язатися з героїною, коли дізнався про зникнення Софії Хуарес у 2003 році. Щоб знайти дівчину, він брав інтерв'ю у людей, які мешкають у тому ж районі, які підтвердили – дівчина часто буває там. Правоохоронці довго розшукували загадкову дівчину з відео і знайшли її родичів, які заперечили, що вона – то Софія. А саме дівчина знаходилася у реабілітаційній клініці. Правоохоронці хотіли провести відеоопит з жінкою, щоб також дізнатися про її викрадення, і зв'язалися з реабілітаційним центром. Однак центр заявив, що не допоможе поліції, якщо не отримає наказ від мексиканського суду. За допомогою ФБР і Міністерства юстиції США поліції вдалося зв'язатися з офісом аташе з правоохоронних питань ФБР у Мехіко. Згодом жінку відпустили з реабілітаційного центру та надали зразок ДНК. Зразок ДНК відправили до патрульної кримінальної лабораторії штату Вашингтон. 2 березня 2022 року було підтверджено, що ДНК не збігається з ДНК Софії. Також родичі Софії запевнили поліцію, що це не їхня зникла дівчинка. Я сподіваюся, що сім'я Софії отримає підтримку та відповідь, на яку заслуговують, і одного разу вони дізнаються, що насправді сталося з їх рідною Софією. Що ви думаєте про цю справу? Що насправді сталося з Софією Хуарес? Напишіть свої думки в коментарях під відео і не ставтеся недбало до безпеки своїх дітей, братів, сестер і племінників. Адже не так складно було вийти з дому і проконтролювати дівчинку, тоді, можливо, цієї ситуації не сталося. Бережіть один одного, підписуйтесь на канал, а також Телеграм. Ставайте спонсорами для того, щоб разом допомагати хвостикам. І до зустрічі у нових відео для нової загадки зі мною. Слава Україні!